А зараз пропоную нам з тобою разом розібратися у прийомах додавання в межах 100. Додавати, нагадую, будемо усно. Отже, перший приклад – 16 додати 1. Зрозуміло, що на 1 збільшується наступне число, натуральне. Яке число наступне за числом 16? Це число 17. Або ж, в цьому числі 16 – 6 одиниць. Додаємо ще одну одиницю, маємо 7 одиниць, а кількість десятків зберігається. Отже, або ми розуміємо, що 16 плюс 1 – це наступне число, і це буде число 17, або ми додаємо до 6 одиниць числа 16 ще одну одиницю, не змінюючи кількість десятків в цьому числі. Наступний приклад – 40 плюс 3. Число 40 має 0 одиниць. Отже, до нуля додаємо 3, маємо 3 одиниці, а кількість десятків зберігається. Тож маємо 4 десятки, 3 одиниці, тобто число 43. 51 додати 4. 5 десятків та 1 одиниця, додамо ще 4 одиниці, маємо 5 десятків та 5 одиниць. Це буде число 55. А от зараз поговоримо про таке додавання. 22 додати 37. Міркуємо. 2 десятки, додаємо 3 десятки. Маємо 5 десятків. 2 одиниці, додамо 7 одиниць, маємо 9 одиниць. Отже, 5 десятків, 9 одиниць. Число 59. Ну, або можна міркувати, розпочинати з одиниць. 2 одиниці та 7 одиниць – це 9 одиниць. 2 десятки плюс 3 десятки – 5 десятків. Число 59. Розглянемо приклади на додавання, але вже більш складніші. З переходом, кажуть, через десяток. От в чому полягають наші міркування? Розглянемо перший приклад. 6 додати 8. Міркую так. Щоб з числа 6 отримати кругле число, тобто число 10, мені доповнити це число потрібно числом 4. Тоді я число 8 розкладаю на 2 доданки. 4 плюс 4. Тепер 6 плюс 10 отримали 1 десяток число 10, та додамо ще 4 одиниці, маємо 1 десяток 4 одиниці, тобто число 14. Поміркуємо іншим способом. Міркую так. Щоб з числа 8 отримати число 10, тобто кругле число, мені до числа 8 потрібно додати число 2. Тоді число 6 я розкладу на 2 числа, на 2 доданки. 4 плюс 2. Отже, 4 плюс 2 – це число 6. Додати 8. Ну, а тепер, якщо 2 додати 8, я маю 10. Число 4, перше число, не змінюється. Отже, до одного десятка додаю число 4, маю 1 десяток, то 4 одиниці. Іншими словами, число 14. Тож, якими способів не міркуємо, ми отримаємо однакову відповідь. Отже, 6 додати 8 є число 14. Наступний приклад. 24 додати 6. Число 24 має 4 одиниці. До 4 одиниць додаємо 6 одиниць. Маємо число 10, тобто 1 десяток. Та ще було 2 десятки. Тож, відповідь – число 30. Ще раз. 2 десятки додати 1 десяток буде 3 десятки. А де взяли той 1 десяток? Це число 4 додати 6. Наступний приклад. Дуже схожий. Дивимось. 24 додати 56. Одиниці. 4 плюс 6 – це 10. 2 десятки та 5 десятків – це 7 десятків. Та число 10, яке ми додали від одиниць, то маємо 8 десятків. Тобто число 80. Ще раз. 2 десятки плюс 5 десятків – 7 десятків. 4 одиниці та 6 одиниць – це 1 десяток.
7 десятків маємо 80. 8 десятків. 63 додати 27. Число одиниць утворює 10. 3 плюс 7 – 10. 2 десятки та 6 десятків – 8 десятків та ще 1 десяток. Отже, маємо число 90 або 9 десятків. Наступний приклад. 76 додати 9. Міркуємо. Хочу з числа 9 отримати число 10. Яким чином? Мені потрібно від числа 6 відокремити одну одиницю і додати до числа 9. Отже, я від цього числа утворила 10, але число 76 у мене зменшилось на одну одиницю, тобто це число 75. Таким чином, 75 додати 10 маємо 85. Ще раз. Мені потрібно додати 6 одиниць та 9 одиниць. 6 плюс 9. Або з числа 6 чи з числа 9 хочу утворити кругле число. Таким чином, число 6 представляю у вигляді суми 5 та 1 та додати 9 маю. 1 плюс 9 – це 10 та ще 5 одиниць, тобто це число 15. Отже, 6 додати 9 – 15, тобто 5 одиниць та ще 1 десяток. Було 7 десятків та 1 десяток – буде 8 десятків. Наступний приклад. 56 додати 37. Усно. Кількість десятків – 5 плюс 3 – 8. 6 плюс 7 – це число 13. 1 десяток та 3 одиниці. Тобто 3 одиниці записую, 1 десяток пам'ятаю. 5 плюс 3 – 8 десятків та ще 1 буде 9 десятків. Тож число 93.